на рівні держави просити і ДМОЗ, і інші державні установи для того, щоб найшвидше пройти оці необхідні сертифікації і закупити для нашої області централізоване для наших швидкістів, такі, тобто капсули були. Бо, на жаль, ми маємо сьогодні випадки захворювання серед медичного персоналу і розуміємо про те, що можливо десь засобів захисту, які у нас є наразі, які необхідні в тому числі, да, їх можливо досить десь недостатньо ще для того, щоб повністю убезпечити медичний персонал від захворювання. Бо ми знаємо, що дуже значна частина від тих хворих, які у нас наразі є по області, це, на жаль, саме медичний персонал. Тому цей виріб дуже важливий, корисний і не лише як виріб саме Полтавської там області, да, і вітчизняного товарового виробника, а й безпосередньо дуже важливий для того, щоб його розповсюдити не лише на Полтавської там області, а й по всій країні в тому числі.